Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії кандидат політичних наук Артур Білоус, невдовзі буде, та політолог Володимир Мулик вже в студії. Доброго вечора вам. І найближчим часом говоримо про таке. Вибухи на Харківщині. Двоє саперів загинуло, четверо поранено. Мінус два. Депутатів Скороход та Полякова виключили зі складу «Слуги народу». Етичний кодекс. Як каратимуть депутатів? Вибухи на Харківщині. Двоє саперів загинули, четверо військових поранено. На технічній території центральної артилерійської бази у Балаклії під час утилізації залишків боєприпасів пролунав вибух. У Генштабі ЗСУ кажуть, троє поранених у важкому стані, один середньої важкості. Місцевим мешканцям нічого не загрожує, сховище боєприпасів у безпеці. Спікер парламенту Дмитро Разумков закликав нардепів провести термінове засідання оборонного комітету Верховної Ради через вибухи на арсеналах у Балаклії. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Пане Володимире, оці всі вибухи, які невдовзі після указу президента з 4 листопада був про те, що треба перевірити ті всі склади. Це мені нагадує, знаєте, як фільм «Операція І»? І другі, інші пригоди шуриків наших. Ну, звичайно, так і є. Ніякої іншої зараз там теорії, конспірологічної теорії змов, лазерної зброї Путіна на стерхах, там чи горілої трави, цього всього насправді немає і не може бути. Тому що я завжди привожу приклад. Ви спробуйте колись, коли ми викопували в дитинстві ці снаряди на Кременеччині, на Рівненщині, на Волині, займалися цим всім молоді хлопці безконтрольні, то підірвати навіть артилерійський снаряд було фактично неможливо, практично неможливо. Потрібна була таку температуру, при тому всьому, що будь-яка вибухова речовина, будь-яка взагалі, це є фактично енергетична конденсована система. Для того, щоб привести її у дію, за виключенням ініціюючих боєприпасів, ініціюючих речовин. Капсулі. Так, ну це такі, як азіт свинця, які в потери воно взірвалося. То речі, про які зараз говорять, з двох компонентні, тобто з двох частин, це в основному це бризантні речовини, ті, що вибуховою речовиною являються, те, що горить і підривається зараз, те, що нам розказують. І інша частина – це метальні заряди. Тобто це ракетне паливо, це пороха, які викидають снаряди, значить, щоб зрозуміло було нашим глядачам. Оці дві речі якраз і підривалися. Про що говорять, що вони не були приведені там до бойового стану і так далі. Тобто не було ініціюючих речовин. Тих, що підривається дуже легко. Тобто від горіння трави можна підірвати капсуль-детонатор, який зірветься і підірве вибухову речовину. Складуються ці всі речі і знаходяться на зберіганні завжди, завжди окремо, скажімо так. Це так само, як вдома потрібно зберігати окремо патрони, окремо пістолет. Тут точно так само. Тому це виключно внутрішня диверсія. Я не виключаю, що це і зовнішні чинники, що могла бути диверсійна група, але при тому всьому, що АТЦ сьогодні працює дуже серйозно, спецслужби наші українські працюють дуже серйозно, то чужого противника ДРГ, скажімо, тих Російської Федерації, фактично, що вона знаходилась на території України, там, де в Балаклеї зараз це відбувається, ну це практично нереально зробити. Це виключно було зроблено диверсантами у нас на території своїми. Дякую вам. Доброго вечора, пане вітаю, Артуре. Вітаю, вітаю. І питання ми зараз, дякую, що приєдналися до нас, до нашої розмови в студії. Питання якраз вибухів Балаклеї. І відповідно, от ми знаємо, у 2014-2015 році Балаклея теж вибухала. І наскільки я знаю, там 80 людям навіть дисциплінарні якісь такі покарання придумали, там пониження у званні і тому. Як ви думаєте, це випадково чи не випадково сама армія не карає тих, хто прошляпили, ну, скажімо так, ослабили нашу обороноздатність на мільйони, а дехто каже, і на мільярди доларів? Я думаю, що тут і випадково, і не випадково одночасно, тому що ми бачили, що це ж було не тільки Балаклея, в інших різних регіонах України. Ну, останнє перед Балаклеєю була Ічня. Ічня, ну, тобто, всього там 7 чи 8 випадків, так, наскільки я пам'ятаю. Ну, за період війни. 70 мільйонів гривень, мільярдів тільки збитків, і 210 щось, да, тисяч тонн боєприпасів було знищено, і патрони майже всі, які не виробляються в Україні.
Тобто закуповуємо різні джавеліни патронного заводу, нам сподобалось навіть побудувати. Тому які б там не були причини, тобто ми ж зараз не можемо остаточно сказати, чи диверсія внутрішня, зовнішня, чи просто халатність якась, бо, наскільки я розумію, ці боєприпаси просто небо там зберігаються, як правило, на складах у нас. Тому я не дуже вірю, що і зараз буде знайдені винні, ну хіба що покарає знову таки, як ви правильно сказали, понизять звані, чи навіть посадять якого стрілочника там на рівні стрілея чи капітана в кращому разі. Ми бачимо, що є не зовсім професійне керівництво і Міністерство оборони, тобто прийшли люди, які взагалі не були знайомі з військовою галузю, там десь будівництво працювали, хоча і при професійному керівництві було так само. Тому це вже питання, яке поросло бородою. Тому я, чесно кажучи, не бачу, що зараз що зміниться, через 2 тижні про це забудуть знову до чергового вибуху. І зараз ми перейдемо до наступної теми, але от хотів вас, пане Володимире, ще зараз запитатися, як фахівця по зберіганню, от зважаючи на те, що в нас такий, ну скажімо так, м'яко кажучи, бардак у зберіганні, а можливо це спеціально для того, щоб сховати ймовірні крадіжки і нестачу, власне, і боєприпасів, які швидше всього, що розійтись по цілому світу, по всіх гарячих точках, в тому числі там, де ісламська держава зараз створюється? Ну, колего, у нас така аналітика, тому свої висновки ми робимо на якихось даних відповідних. У мене є 20-річний фактично досвід роботи в силових структурах, які мали відношення і до цих, і до зберігання, і до вибухових речовин, і до зброї. Тому я абсолютно професійно в цьому питанні, я компетентний в цьому питанні. Інших причин для того, щоб так системно відбувалося знищення зброї, вибухових речовин і самої зброї, інших причин для цього не існує. Тобто, як сказав колега, лише за період проведення бойових дій на території України, це вже 7-й випадок, це з крупних. А за період взагалі незалежності, ви пам'ятаєте, коли вони почалися? 2003, 2004, 2008, там Калинівка там і так далі. Там усі ці речі відбувалися на усіх крупних складах, на всіх. Тому виключно з однієї причини приховати те, яким чином не просто розбазарювалося, а вивозилося і продавалася ця зброя. Тому ви просто задайте питання, де зараз от керівники Укроборонпрому, спецекспорту і так далі. Питання навіть потрібно задати от Сергію Бондарчуку, який знаходиться зараз там у Британії і так далі. Вся інформація від нього отримана британськими спецслужбами, уже і американськими партнерами в тому числі. Хто, куди і скільки пхав тої зброї. Починалося усе з періоду Балканських воєн, коли ми нібито постачали зброю до африканських країн там за домовленістю, а вона запливала просто-напросто там через Чорногорію з цієї сторони, на Балкани з тієї сторони. Тому виключно ця причина. Інших я не бачу. І їх просто не існує. Безгосподарності якоїсь там, загорання трави, факторів якихось там природних явищ і так далі. Це система. Відкрити карту, намалювати на карті, де, коли, що було. І ще аналізуючи ситуацію, для того, щоб зараз наші колеги, мої колеги з контори, з служби... Колишні. Не говорили про те, що нам якась державна таємниця, потрібно просто відкрити в тому ж самому інтернеті, в відкритому доступі. Боюсь вангувати з цього приводу, але де у нас зараз ще є склади, де не вибухало? Це Хмельницька область, Цвітоха, військова частина, Черкаська область, Розсошки, військова частина, артилерійська база, Житомирська область, Ушомир. Ось вони три відкриті. Там ще нічого не вибухало. Якщо звідти не вивезли озброєння і боєприпаси в основному, це такі, як цих систем залпового вогню та іншого, які найбільше користуються попитом. Град БМ, смерчі є, і урагани у нас свій час. Тому потрібно посилити, силовим структурам, кажу, правоохоронним органам, потрібно посилити систему безпеки, відеоспостереження поставити туди. На оцих трьох точках, які ми назвали. І будемо чекати. І я хотів би нагадати теж глядачам, що це не зовсім стосується, власне, втрат боєприпасів. Я, до речі, як пацифіст, тобто я не прихильник військового вирішення економічних та політичних проблем, і я за те, щоб, скажімо, зброя, яка теоретично може вбивати людей, нехай якимсь чином утилізовується, але щоб при тому не гинули там випадкові люди, так, як це було, на жаль, і сьогодні трапилося в Балаклеї, чи це в Вічні було, чи перед тим там в Калинівці, в Вінницькій області. Але я хочу як приклад навести факт, буквально після цього указу президента про перевірку складів,
Бусінто випадково загорівся внаслідок замикання, короткозамикання проводки. Склад військової частини теж на Вінниччині. І теж там згоріли якраз такі дуже ліквідні з точки зору цивільного населення. Там ця нова форма піксельна, дощовики, там, кевларові шоломи, які теж є дуже популярні. Навіть от ми, мої колеги-журналісти, нещодавно розшукали кевларовий шолом, щоб, бо інакше не пропускають на лінію, навіть на третю лінію розмежування, щоб зазняти сюжет. І я вважаю, що навіть якщо не військове обладнання, але військове призначення, і його можна утилізувати було, як колись утилізовувалося складів ще країн Варшавського договору тих часів, то це, от правильно пан Володимир Мулик сказав, дивіться уважно, зараз ті всі склади почнуть, буцімто внаслідок короткого замикання, загоратися і вибухати і тому подібне. А зараз у нас є теж, увага, у нас є синхрон, коротенький коментар. Раз, ми маємо дзвіночок. Доброго вечора. Слухаю вас. Так, слухаємо вас. Значить, це передача, що зараз йде по телебаченню, так? Да? Так, ви зараз в прямому ефірі, будь ласка, говоріть. Значить, я хочу сказати те, що, значить, ті склади, що які були зірвані, так, чому немає нікого відповідального? Що Богданівці, що Калинівці, чого нікого не посадили? Ті, що були за складами, була охорона, всі живі залишилися, а це все зірвалося. Ну чому немає відповідального, чому немає нікого не посадили? Це ж Турчинова треба саме першого. Понімаєте, як він ці складами не закривав. Дякую, зрозуміло. Турчин, якщо і буде відповідати, то в нього є і без того багато за що відповісти, в тому числі за та ситуація, яка була за його безпосереднього керівництва наприкінці 2013 року, на початку 2014 року. А зараз переходимо до інших тем. Депутатку Ганну Скороход та її колегу Антона Полякова виключили з фракції «Слуга народу». Таке рішення прийняли на засіданні політичного об'єднання, повідомив Поляков. Причиною його виключення назвали прогули, а Ганни Скороход – систематичне голосування в комітетах і сесійній залі всупереч прийнятій позиції фракції. Нагадаю, вчора на засіданні парламенту Скороход заявила про тиск з боку політичної сили на її сім'ю. Зокрема, арешт її цивільного чоловіка Олексія Алякіна пов'язала зі своїми голосуваннями всупереч позиції фракції. Депутатку підтримує її колега Антон Поляков і голова фракції «Слуга народ» Давид Арахамія звинуватив Скороход у підкупі депутатів. На що вона сьогодні відповіла? Слугам народу видають заробітну плату у конвертах по 5 тисяч доларів. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Артуре, напевно, все ж таки найбільш скандальна в цьому не виключення вагітної, вона, нагадую, вона була при надії пані Скороход, депутата, а те, що вона сказала про 5 тисяч конвертів. Ніхто не знає, не знав, що, виявляється, слуги народу такі, так дешево коштують. Переважно всі казали, там було 30 тисяч раніше доларів в місяць доплачували. Якщо фракції партійні, тобто при бюджеті, їм давали 50 тисяч. А зараз, ну, такі низькі розцінки. Що це може означати? І чому нема реакції прокурора Рябошапки? Руслане, я думаю, що це високі розцінки. Я думаю, це багато платять ще. Думаю, що там одної-двох би вистачило. Тобто люди і так, половина там з грязі до князя піднялися просто, ну, то ні, ну для ще має сами доплачувати. Весільного фотографа погоджуюся. Ну, а то там половина таких, якщо не дві третини. Тому я думаю, що сам факт обрання – це вже якийсь там, це навіть не ліфт соціальний, як вони люблять говорити, катапульта якась. Тому не знаю, навіщо взагалі платити. Я думаю, якщо вже платять такі суми, це означає, що цей броунівський рух вже починається, при всьому при тому, що рейтинг Зеленського поки що зберігається достатньо високим. І, мабуть, такий фінансовий фактор, якщо він є, це головний такий наріжний камінь, щоб утримувати в центрі всю цю різноманітну, різношерстну стракату фракцію. Але в будь-якому разі зрозуміло, що те, що виключення цих двох колег – це лише перші такі проблискові маячки. Далі процес піде по мірі падіння рейтингу влади.
І питання навіть не в тому, що їх виключили. Я думаю, що, ну, зрештою, як би там не було, от ви керівник фракції, ми голосуємо проти постійно, критикуємо позицію, то це природне, що поставили це питання. Неприродне інше. Вони що, не зрозуміли, що яка ж там Служба безпеки ж, мабуть, була, коли формувалися ці списки, навіть поспіхом. Не розуміли, що є там контроверсійне суперечливе питання до того цивільного чоловіка, пані Скороход, що він там далекий від якихось політичних переслідувань, патріоти з нього українського явно не сколоти, що якісь там були начебто махінації, які хищення грошей з банка. На 10 мільярдів гривень. Так, і, можливо, і українські якісь складники громадяни постраждали в тій самій Росії. Ну, я ж думаю, це було зрозуміло. Тому тут виникає питання, чому ж тоді взяли такого роду депутатів туди, чи це було просто плата за вхідний квиток, і було ж зрозуміло, що головне не провести виборчу кампанію, а просто бути висунутий від партії «Слуга народу», і будь-хто, будь-який абсолютно нульовий кандидат міг стати вже депутатом і отримати цей мандат, що і відбулося, зрештою. Але те, то, що досить таки грубо і топорно почали виключати пані Скороход, точніше, затримувати її цивільного чоловіка після того, як вона зробила якісь резонансні заяви, голосувала проти генеральної лінії партії, зокрема. В такому ключовому питанні, як земельна, ну, це таки, ну, нагадує гірші зразки попередньої влади. Більше того, я навіть і не пригадую, щоб в минулих парламентах вже було прямо так, що день в день. Бій своїх, щоб чужих боялись. Ну, тому тут такі речі, вони безумовно мають такий ефект відкладальний і будуть бити по рейтингу самої партії, самого президента, все зрозуміло. Хоча не відразу. Зараз вони цей конфлікт заретушують. Почули вас. Пане Володимире, знову повертаючись до теми і дуже влучно народною приказкою характеризував пан Артур. Бий своїх, щоб чужі боялися. Що, на вашу думку, відбувається між групами впливу, а ми розуміємо, це не однорідна фракція, «Слуги народу»? Це ж все ж таки монобільшість колись називалася. Колего, звичайно, ну, перш за все, мені про ці суми хотілося б зазначити. Ми ж аналізуємо, дійсно. Так потрібно всього-навсього повернутися там на місяців зо два назад і послухати виступ Ігоря Валерійовича Коломойського. Він чітко сказав, скільки потрібно людям для того, щоб, там, якщо жінка, то стільки-то, якщо чоловік, то стільки-то. Це ж в відкритому доступі. Він сказав, 5 тисяч доларів буде достатньо для того, це є, будь ласка. Тому ніхто ж не здивований зараз, я маю на увазі, з нашого експертного пулу, з питань і політологів, і конфліктологів, і з питань безпеки. Ми чудово розуміли, що десь в середньому ця сума буде їм видаватися на руки. Це про фінанси. Це оголосив Коломойський, тому нічого, і це не лише з його кишені. Тому, стосовно виключення. Так, тепер стосовно виключення. Ну, потрібно читати Володимира Ілліча. От. І читати такі речі, як там «Детська боротьба з лівізни з комунізмом». І для того, щоб підтримувалася відповідна партійна дисципліна, яким чином. Там були і у Троцького свої погляди на речі. От зараз Потураєв – це чистий Троцький з цього питання. Потрібно просто-напросто повернутися назад на 100 років, взяти ці виступи і почитати. Або чим закінчиться методом ці кнута і пряника. А чим закінчиться – це там предвиборної речі Іосифа Фісарионовича Сталіна, декабрь 37-го року. Тобто, фактично, якщо не втримують зараз цю позицію фракції, Зеленський чудово розуміє, йому прийдеться розганяти їх усіх, якщо вони перетворяться в різношерстне стадо. Ми ж розуміли ще раніше для цього. Ми розраховували, скільки людей залишиться. І всі прекрасно розуміли. Оці групи впливу, навіть не впливу, групи окремі фракції, я маю на увазі таких людей, як, скажімо, Дубінський і Бужанський. Вони залишаться, і я знаю їхню позицію. Але вони демонстративно ігнорують. А знаєте чому? Тому що це фракційна дисципліна. Так, це не лише партійна, внутріпартійна глибока дисципліна. Вони чудово знають ті самі речі сторічної давнини, де було сказано. Навіть якщо не погоджуєшся, Володимир Ілліч казав, все рівно нам в самому реакційному уряді, в самій реакційній думі, там в законодательному органі собрані, нужно в будь-якому випадку участвувати, іначе ми придадим інтереси. Тобто там були сформовані чітко позиції. На сьогоднішній день що з цього всього вийде? Навіть «Слуга народу» розуміє, що цим кийком та пряником не вийде втримати цю партійну дисципліну. Потрібно її буде цементувати іншими речами. Ідеологічними, фінансовими, іншими другими важелями, але оцього буде недостатньо. Ну, я з вами ніби й погоджуюся, але з іншого боку, я би хотів зауважити, що якщо, скажімо, фракція домовилася, так як вони сказали, коли більше 70% скажуть, що голосуємо саме так, то є принцип, називаємо так, демократичного централізму. Тоді меншість коректно, коли вона буде підкорятися більшістю, щоб це виглядало дійсно як одна фракція, а не в форматі, так, як, наприклад, в ситуації з Поляковим чи Скороход, Баба-Яга проти. Але ми переходимо. Ви ж ще одне. Ви пам'ятаєте, навіщо була створена «Голос»? Оця частинка «Голосу» того, в кількості там десятків депутатів. Це кадровий резерв.
Всі чудово прорахували, що в свій час слуга народу почне розповзатися. Почнуть тікати 10-20 звідти. І повний резерв для того, щоб голосування більшістю були і проходили, і створили їм за дві неділі фактично до виборів оцей кадровий резерв у вигляді голосу. На сьогодні ми бачимо, там Томаш і Фіали з іншими трошки не поділилися, і немає цієї підтримки. Всі дивляться на цих більшовиків, тому що це вони зараз більшовиками. Ну, я погоджуюся. Фактично, Кістяк залишається саме вірний Кістяк, це якраз його друзі по 95-му кварталу і по КВН. Так дійсно виходить. А ті, я така, пташенята гнізда Соросова і пташенята від Драун Капітал, Горизонт Капітал. З конюшні Ігоря Валерійовича, вони мають надзвичайно контроверсійну позицію навіть до головного слуги народу. А зараз переходимо до наступних тем. В парламенті хочуть розробити етичний кодекс депутатів. За неетичну поведінку народних обранців зможуть позбавляти мандату або виключати з фракції. Такі рішення сьогодні прийняли на засіданні фракції «Слуга народу». За словами народної депутатки Ірини Верещук, без чітко прописаних правил виключення будь-кого з депутатів зі складу фракції, цитата, «шкодить її іміджу і підриває довіру виборців». Лапки закриваємо. Документ може з'явитися вже в вівторок. І чи етична поведінка народних обранців, ми вирішили запитатися, власне, у народу. Те, що вони збагачуються дуже швидко, приходячи на цю посаду, поводяться на своєму робочому місці, так ніби туди ходять не на роботу, а просто розважитись, попіаритись. То, як вони ведуть себе в Верховній Раді, видели ж все відео, да, в Ютубі, той же самий Кива, чим займається, «Слуги народу», чим займаються люди. Тобто абсолютно не тим, чим вони повинні займатися. Це кнопкодавство, за що вони дуже багато сваряться. Те, що нажимають просто на кнопки, аби що. Ну і невідвідування. Те, що вони пропускають свої і не виконують свої обов'язки. Це їхній обов'язок. Їздити на слишком дорогій машині, тоді, як там, не знаю, більша частина людей не можуть собі це дозволити. Наприклад, коли депутат когось збиває на машині, йому за це нічого немає. У мене є однокласниця, у якої тато депутат, і, в принципі, так воно і є. За його якісь там вчинки негарні, йому нічого не буде. Ті смски, котрими вони пользуються. Це медійні люди, вони не звикли до публічної державної культури, і я думаю, що їм треба багато в чому покращувати свою поведінку. Пане Артуре, питання до вас. Чи варто сподіватися на етичне, ну, скажімо так, високоморальне обличчя народного обранця у випадку, скажімо, коли виборці теж не дотягають до, за параметрами етики, тобто продажні, брехливі, злодійкуваті, часто аморальні, ну, мабуть, подібне обирає собі подібне, чи не так? Абсолютно вірно. Там парламент – дзеркало суспільства, це начебто така вже мантра, банальна фраза, але ж воно вірно абсолютно. Тому от люди сьогодні обурені тими подіями останніми, які були справедливо критикують, але, я думаю, половина з цих людей голосувала за Зеленського, за якісь нові обличчя, навіть не задумуючись, не можуть з'явитися, в принципі, якісь нові обличчя. Вони ж не з Марсу з'явилися, з нашої грішної землі. Немає розуміння, що в політикою мають займатися професійні політики. Ну, ніхто ж не піде до лікаря виривати зуб до якогось просто аматора, чи там, який, наприклад, КВН влаштовує. Чомусь навпаки, помітна частина суспільства вважає, що краще, якщо людина не була в політиці, і тому вона не буде корумпована, тому вона внесе якусь нову якість. Тому, я думаю, половина цих голосів Зеленського, з цих самих присловутих 73%, було саме це, а не тільки проти Порошенка. Ну, тепер розхльобують. Це вже через 2 місяці після початку роботи парламенту. То лі ще буде, то й-й-й. Пане Володимире, а ви особисто думаєте, що можна якимось етичним кодексом, якимись запобіжниками змусити депутатів бути високоморальними, високоетичними, висококультурними? Ну, такий кодекс є, в принципі, це кримінальний кодекс. На жаль, ми не можемо зараз і кримінально-процесуальний, і ще один кодекс, його імплементувати до... приложити зараз до цього зрізу депутатського. Колега абсолютно вірно сказав, мало того, що вся влада від Бога, так від Бога, тому що люди від Бога. І які люди є, таких вони і вибирають. Людей зараз абсолютно дезорієнтували. І коли суспільство почало на Майдані засівати цибулю, ви ж пам'ятаєте, після змін,
Це було основним маркером того, що буде відбуватися в країні. Ми це знали. Ми сиділи в парламенті, горіли там і в Кабміні, в адміністрації президентській. Я і мої колеги в той час. Потім багато з них горіли на тому ж самому Донбасі і так далі. А мені вже було тоді зрозуміло, коли ми ще Януковичу писали ці документи, що потрібно буде. Це в переддень тих 16 января законів драконовських. На сьогоднішній день усі ці закони 16 січня, які спробував приймати в свій час Янукович, вони фактично вже прийняті під різним соусом. І той самий етичний кодекс, він це питання повставало навіть в спецслужбах постійно, регулярно. Тому що слуги народу в той час, їх не називали слугами народу, дозволяли собі дуже багато. Багато з моїх колег втратили погони. Багато людей злітали зірочки з погонів тільки за те, що неправильно там повели себе з депутатом. Неправильно чому? Вам туди не можна. Депутат їде. І це було в будь-який час. І це буде. Найгірше, що ми зараз перетнули той Рубікон, за яким уже оці етичні кодекси і інші не зможуть вплинути на ситуацію. У нас є дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Так, говоріть. Я із Одеської області слухаю вас внимательно і смотрю за вашу передачу. Мне самое интересное и вообще-то плачевно. Но почему? Если люди, которые депутаты, берут взятки, участвуют, как только криминальные какие-то на них дела заводят, их почему-то рассматривают, они ставят заставы в миллионные, а участвуют в миллиардных коррумпированных делах. Почему их, пока суд не решит, возвращают, потом суд решит, что они все нормально, все хорошо, не замешаны, возвращают обратно. Я считаю, что как только депутат или какой-то чиновник, только есть намек о криминале, нужно его гнать оттуда и обязательно не возвращать вообще. Во-вторых, сейчас вы тему затронули, как человек, в общем, зарабатывает, не зарабатывает. Они не выходят на работу месяцами, пропускаются эти Верховные Рады, занимаются Бог знает чем. Человек пошел на работу, заработал. Если не вышел на работу, он не может заработать, прокормить его себя. Почему там нету наказания? До свидания, все, выгнать в три шеи. И забыть, что такой человек вообще существует. Дякую, дякую, ваше запитання зрозуміли. Я його, з вашого дозволу, переадресовую пану Вертуру, будь ласка. Не можу погодитись при всій повазі шановним телеглядачам, і ось чому. По-перше, що значить працюють? Сидять просто, давлять кнопку. Для мене кнопкодавство – це не те, що проголосував за сусіда. Насправді, знаєте, це як італійський страйк. Неможливо там. Я сидів там 4 роки, крісла не дуже зручні, неможливо просто фізично весь час висидіти. Кнопкодавство – це коли, як сьогодні, на жаль, це все частіше трапляється, ти бездумно просто голосуєш, навіть не вчитуючи зміст того чи іншого документу. Як партія сказала «надо», комсомол відповів «єсть». Тепер щодо присутності. Насправді, якщо часто показують картинку різних парламентів, різних країн світу, там теж не сидять люди постійно. Видимось, Європарламент, Конгрес чи якийсь польський сейм, не сидять вони, як правило, всі 450. Є різні процедури, як при цьому голосувати. Те, що ми бачимо сьогоднішню картинку, колись Іван Степанович Плющ там жартував, депутат, що у задньому проході стоїть, сьогодні їх просто штабелями там ставить у задніх проходах. Спиною до спікера, до телеглядачів, до своїх колег. Вже десь йогурти жують, якісь бутерброди теж. А переписки? І таке ми бачили. Переписки, теж. Піди там в кулуари, відкрий двері, там просто як модельне агентство, як подіум. Ви не закликайте. Просто ні, ні, ні. Так все погано, а на алтабу. Ні, ну навіщо? Ну це просто, ну... Демонстративно так, безкарність. Ну так, я думаю, саме тому, що людина увірувала в свою якусь таку безкарність. Тут знову таке питання до виборців. Все-таки сьогодні є там країна смартфонів, як нам розповідають. Є безліч технологій, просто подивись. Який, як модно говорити, бекграунд є у людини, що вона робила до того, чим вона знаменіта, чим прославилась вона, її родичі і так далі. І думає, чи голосувати за це, чи за якийсь популярний бренд. Навіть не за гречку, це вже в минулому. От за якийсь черговий міф. Тоді був БПП, тепер вже «Слуга народу», «За команда» і так далі. Тому знову таки банальний лавір на парламент «Дзеркало суспільства». Ну і тепер, якщо там когось сажати, якщо є якась підозра, ну це буде теж повернення в більшовизм, 37-й рік. Я думаю, що ті, що дійсно винні, вони відкупляться, а когось просто підставлять і посадять, і будуть демонструвати боротьбу з корупцією, боротьбу зі злочинністю. І знову таки постраждає зовсім не ті, хто дійсно хапанув і вкрав у держави мільярди. Тому питання не в тому, що при якійсь підозрі когось закривати, сажати, а питання в тому, щоб дати хоч одну справу довести до кінця. Механізм. Дозвольте мені, Руслане. Я спробую відповісти нашому колезі, який уважно слідкує, стежить за вашою передачею. Значить, лейтмотивом будуть слова «від слуги народу до врага народу» – один крок.
37-й рік було чітко згадано. Я отвечу нашому колегі, він наче смотрит, словами, которые вот прозвучали от него, у меня было такое впечатление, что я сейчас вот сижу и читаю предвыборную речь Иосифа Виссарионовича Сталина 11 декабря на в Советском округе Москвы. Дословно, я попробую сейчас найти вот эту цитату у себя в закромах, значит, мы находимся в той позиции, когда избиратель видит зависимого от себя кандидата в депутаты. Он зависим от него полностью и целиком. Но когда происходят выборы, оказывается, что депутат независим абсолютно. Он может свернуть с дороги. Сначала он лебезил перед избирателем, а потом он свернул с этой дороги. Что сделали мы, товарищи? Вперше прозвучало «слуга народа» у Иосифа Виссарионовича в цьому тексті. Вперше. Депутат – это слуга народа. И мы с вами, товарищи, приняли закон. Закон, который определяет, если не соответствует работа и труд этого депутата в законодательном собрании, этого депутата нужно гнать в три шеи и прокатать его на вороных. И по этому закону, товарищи, мы можем снять этого депутата. Избиратели могут снять своего депутата и поставить другого. Тобто механизм цей був. И цей механизм вже в другій п'ятирічці і вибудував систему, яка перемогла і зламала хребет із об'єднання Європі. Тобто це дієвий механізм. Так, це страшний механізм. Так, це жорстокий механізм. Пригадайте, 18-й з'їзд комуністичної тоді ще, ну якби, партії, більшовицької партії, то жодного делегата в живих не лишилось, крім Сталіна. Ну, справа в тому, що кожен хотів і хапнути, і взяти. Справа в тому, що із цих справ, які піднімають із закромів, ви собі не уявляєте, що творив Інститут національної пам'яті і спецслужби. Я зараз не буду називати імен, бо знову ж будуть запитання до нас, а звідки ви це знаєте? Я не знаю, я не знайомився з цими справами особисто. Але мені відомо, як зачищалися ці справи, коли той вкрав, той розстріляв, хищення соцсобственності, в тюрму. А залишають справи, отака гора, тих, хто винний, їх спалюють і знищують. Їх зараз фактично в Україні немає. А залишаються тих, хто попав в це, в ситечко не пройшов, і хто безневинно постраждав. Так само йому їх з Волині, з Галичини гнали в свій час одного, і другого, і третього. З трьох повернулися два. Один помер, мила наївся, прадіда брат. Але все-таки, хтось вкрав, хтось ховав в Криївку, хтось здав молоду вчительку. І ну, хтось дійсно писав ті мільйони доносів? 3 мільйони доносів, що чітко сказано. Сталін був тиран, питань немає. Хто йому написав і його системі написав? Погоджуюся. В нас маємо дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір, мене слышно? Так, чути, будь ласка, говоріть. Мене зовут Володимир, я із Києва. Скажіть, будь ласка, в 1998 році на прес-конференции я лично слышал, как человек, который потом стал первым замом министра внутренних дел, сказал конкретно, теперь больше не будет милицейских, бандитских крыш, будут только милицейские крыши. С тех пор вы помните, что бандиты стали как красиво стричься чисто, ходить чисто и аккуратно, а милиция лысая, с барсетками, с гайками, с цепями, брателло, мурчатин. Скажите, пожалуйста, ведь все депутаты вышли из тех же самых, кто был это, в то время лысыми и с барсетками. Какими еще они могут быть? Мы сейчас не будем брать во внимание нынешних, которых вообще не пришли к спине рукав, откуда они взялись, одноразовые. Пожалуйста, вот какой вопрос. Кем они еще могут быть, эти депутаты? Спасибо. Я передрасую ваше питание панове Артуру, будь ласка. Ні, ну, різні були. Були лисі, були волосаті з париками, різні. Насправді, знову-таки, втретє все банальне спродзеркало суспільство, як парламент, вони так само, як суспільство. Насправді, люди, ну, якщо вони туди потраплять, як правило, пам'ятаю, в моєму скликанні і в інших, от ті, хто там от більше за все рвали сорочку за народ, то був, як то сьогодні модно говорити, поза системою, вони перші перекупалися, ну, були там просто, знаєте, що ж, Крим дійсно був наш, там людина плаває і каже, ну, вже ніхто не хоче запрошувати у фракцію, бо ж там запереходить. Два тижні тому, здається, коли там одного правоохоронця затримали, що він пістолетом розстріляв якогось п'яного свого сусіда, у нього був кийок, оцей телескопічний металічний кийок, і травмат виявляється людина, яка теж померла. Тобто сам правоохоронець порушував закон. А зараз ми маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Я що хотів сказати. От ця опозиція партії, мені кажеться, ну вже вчорашній день по його, ну, ідеологічних сущностях. Многие сидят еще в ожидании, что к ним обратно народ вернется. Я сомневаюсь. Мне кажется, оппозиции нечего без дела сидеть, только сплетничать и, как кажется, заглядывать. Мне кажется, пора им тоже заняться делом, а не только
ну, як говориться, цим пустого діля. Дякую. Якраз я переадресую колишньому депутату, так коротко, будь ласка, пане Артуре. Ну, от я згоден, оце земельне, коли було голосування по земельному питанню, ну, якось так опозиція розуміла, що там непрості стосунки. Ну, вони або мали сидіти тихо і голосувати, або вже якщо блокувати, то блокувати. Не дай Боже, як Парубій там шашки димові кидати і інше все ще було. Ну, блокується, як там пошта, телеграф, телефон. Блокуйте вже президію тоді, а не тільки трибуну. Ну, тобто, от таке напів. Якесь блокування. Питання в тому, що начебто і Зеленський «Слуга народу» втратили, оскільки питання непопулярне продажу землі, але в той же час вони показали перед елітами, хто в домі господар. Тобто вони одноосібно все-таки рішення це привели. Тому якщо опозиція хоче вже драться, так драться, а не так, як Ляшко там з цим, господі, як його зрозуміло. Там, Єрусом. Пане Володимире, от ви не були депутатом, і мені цікаво, от ваш погляд. Ну, я депутатом не був, але я знаходився практично весь час в адміністрації президента, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, оскільки ми виконували свої функціональні обов'язки, як офіцери з безпеки, які урядові приміщення. Ви бачили зсередини кухні? Звичайно, цю всю кухню ви я бачу зсередини. Ви зараз продовжите, але зараз у нас телефонний дзвіночок, можливо, вона до цієї теми. Слухаємо вас, доброго вечора. Добрий день. Добрий день. Ви в ефірі? Так, будь ласка, говоріть, ми вас чуємо. Так, мене, по-перше, дозвольте передати вітання Артуру Білоусу. Артур, це Віктор Захарович, не буду прізвище називати. Твій колега по Київраді. Радий тебе бачити. А тепер скажи, як на твою думку, прогноз твій, скільки ця кампанія, монобільшість і взагалі ця кампанія, ця Верховна Рада протримається? 5 років, як ті, що були минулого скликання, чи може щось буде дострокове? Тобі, як досвідченому політику. Віктор, я дякую. Згадую наші бої в Київраді. Були часи. Я думаю, чомусь останнім часом, думаю, як не парадоксально, що протримується весь свій строк. Ну, от, ну, що, люди, як така, people схаває? Так, хоча думав ще пару місяців тому, що, можливо, рік не більше. Ну, якщо не протримується, це вже, знаєте, буде така вже там дитяча... Хвороба не ті, що лівізни в комунізмі, а це ж новий комунізм тільки в зелених кольорах. Це вже зовсім буде, знаєте, дуб дерева хвойне, як ребята нашого двора говорили. Тепер я пропоную вам, пане Володимире. Зеленському робити перевибори явно невигідно, бо рейтинг падає, вони заведуть не кращих, таких само корумпованих, але їх буде просто менше. Ну хіба що заговорить уліця, ну чи заговорить вона. Але от на це питання. Наче попередній дозвонювач і перед ним дозвонювач говорив там про МВД і так далі, про кришу. Є дуже чудовий жарт, який, в принципі, дуже багато відповідає. Ну, кожна шутка є доля шутки. Значить, оперативники СБУ і МВД перевиповнили план по внедренню в банди. Тепер банди повністю состоять із сотрудниками МВД і СБУ. От. Ну, це така от відповідь жартома. А це в кожному жарті є доля? Так, є доля жарту. А тепер відносно цих наших варіантів. Я ще до сих пір впевнений, що літом будуть перевибори, але зароджений сумнів ось зараз, дуже серйозний сумнів. Чому? Тому що після тих, хто піде, допоки ще зараз, президент, Верховний Головнокомандувач має вплив на фракцію, яка приймає якісь рішення, і він їх лобіює, він підписує, йому вони необхідні. Якщо він втратить, як тільки він втратить вплив на Верховну Раду, йому буде впору збирати речі і їхати. Я не знаю, чи в Лондоні приймуть його, але буде йому треба тікати. Тому зараз потрібно робити все можливе для того, щоб зберегти цю раду. Інакше буде біда. Дякуємо. Ми маємо ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Говоріть. Слухаємо вас. Зірвався дзвіночок. Переходимо до наступної теми. Представниця уряду у парламенті Ірина Верещук склала повноваження. Не знайшла спільної мови з прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком. Нардепка від «Слуги народу» заявила, залишає посаду, бо не спрацювалися. Каже, рішення прийняла без будь-якого тиску. От саме до цієї теми, що моє припущення, що якщо би зараз Зеленський, показуючи свою владу, розпустив, і на перевиборах він все одно би взяв більшість, але ті би, щоб більшість, нехай вона би не була така, як зараз, ну, тобто сягати там 254, але нехай було би 230, але це були би такі справжні біороботи. Я так думаю. Пане Артуре, абсолютно. Будь ласка, як ви думаєте, те, що сталося сьогодні з Верещук, чи показує більш глибокий кризис
в команді, вічно-зеленій команді? Я думаю, що так. Вона мене приємно здивувала, те, що виявила принципову позицію, хоча ж вона списочник, не мажоритарник, ніякі виборці там не могли тиснути за земельного питання. І, зрештою, ця посада дозволяє лобіювати, дозволяє заробляти теоретично, гіпотетично, ми ж це прекрасно розуміємо. І людина все-таки виявила принциповість, я приємно здивований. Тобто вона все-таки була учасниця на різних каналах багатьох ток-шоу, хоча там начебто є якась негласна заборона ходити на ті канали, які вони вважають проросійськими. Вона не виконує цю заборону? Так. І ну, все-таки вона намагалася мужньо відстоювати позицію фракції, партії, але в даному принциповому питанні дає водород. Розділ, мені здається, вже не побоюсь красивого слова, між совістю, сумлінням і якимось інтересами, навіть не партійними. Ми ж прекрасно розуміємо, що той законопроект, який був ухвалений про землю, про продаж в першому читанні, він детермінований якимось інтересами транснаціональних корпорацій, олігархів, кого завгодно. Але тут депутати вже є просто пішаки, яким сказали, як голосувати. І те, що вона виявила таку позицію, ризикуючи в подальшому можливо кар'єрою, це заслуговує на повагу навіть більшу, ніж ті депутати, яких виключили з фракції, бо ну дійсно, знаєш, ну, називалося Груздьом, полізає в кузов. Вони дійсно висловувались проти партійної лінії. Дякую вам. Якраз би хотів виокремити з того, що сказав ваш візаві, оце питання, що пані Верещук демонстративно не виконувала партійну вказівку, як то кажуть, своїх босів, і вона ходила принципово на ті телеканали, які належать зараз парламентській опозиції. Тобто 112 Україна, телеканал News One і телеканал ZIK. От я, власне, маю такий проспект рекламний, який я теж за кордоном показую, як, скажімо, блокувались телеканали, як от гранатометом, шмільом їх розстрілювали. І як репресувалися, били їхні журналісти прямо в прямому ефірі. Я знаю, що ви ходите на ті канали. Як ваша позиція, бо це тільки вчора озвучили таке рішення про заборону відвідувати канали. А яким чином журналіст має скласти баланс думок і бути об'єктивним? Ну, це ще раз говорить про те, що у нас існує не просто якась диктатура розумна, а існує вказівка хазяїв, які вважають себе хазяями. Там, фракції, партії, тобто ті, хто фінансує ці всі речі. Якщо є хазяї, то передбачені холуї, перепрошую. Ну, холуї, а зараз вони називаються, ніби називаються слугами. Тому що народ ніщий, у ніщуванні можуть бути слуги. І на виході ми отримуємо те, що це слуги не народу, а цих хазяїв. А от зараз Ірина, яку я знаю дуже особисто і дуже поважаю, показала принципову позицію і показала те, що вона ризикуючи на сьогоднішній день, дуже багато чим ризикуючи, перераховувати не будемо, ми з вами чудово це розуміємо, вона показала, що для неї репутація, і в цій репутації чесність, дійсне служіння тим, хто вибрав її, тобто її виборці, є на першому місці. Тому я на оцих каналах часто буваю, і також мені там, я не кажу, що там поступали погрози, ти там не ходи і так далі. Хоча і казали мені багато кого, і миротворець там же ця справа, і мої ж колеги з спецслужб. Ну, ти на миротворців і старожил. Так, вже давним-давно, і мої ж колеги до сих пір не ходи туди, там, значить, ці агенти Кремля. Я зараз проходжу справи, позаводили перевірочні, оперативні заходи проводять постійно і регулярно. Тобто, ну, люди роблять свою роботу. Але потрібно буде, настане час, коли потрібно буде спитати, чому спалили стільки бензину, чому тріангуляцію проводили там, чому не ставили на табель, чому перевіряли і куди витрачалися державні кошти, хто ініціював цю штуку, хто сигнали давав, чому те підрозділ зараз на безпеки державності, департамент проводить ці всі речі, це ж сумасшедші витрати. І я більш впевнений, що і на Ірину Верещук їх заведуть, і на тих незгодних заведуть. Тому що партійний вплив на тих двох, кого вигнали, це одна справа. А вплив силового репресивного апарату, гляньте лише на новий бюджет. Подивіться на бюджет, який прийнятий зараз був у читанні. Куди йдуть перші статті розходів? Це виключно силовий репресивний апарат. Навіть на збройні сили. І є поліцейська держава. Оці всі знов створені структури, фактично кишенькові структури, нові приватні армії, так названі. Я їх називаю, тому що я знаю, про що я говорю. І на оцей репресивний апарат будуть виділятися кошти. І це тільки початок.
Це лише початок, коли отакі принципові люди, як Ірина Верещук, не згодні з багатьма позиціями. І мені дуже не хотілося, щоб її торкнулися оці репресії через силовий апарат. Пане Артуре, от він зачепив, пан Володимир, ваш візові цікаву тему. От коли внаслідок бронькування цих так званих антикорупційних структур, по суті, вони займаються взаємопоборюванням. Але ми бачили, що при їхній неособливій чисельності бюджети в них захмарні, по кілька мільярдів в рік. От за ваші часи, за всі ваші каденції, чи сподівалися ви, що можна так тупо дербанити бюджет, як кажуть просто люди в народі? Не сподівалися, тому що тоді ж було все просто, була Генпрокуратура, МВС, Служба безпеки, все. І все, і цього достатньо. Якби так, хотіли дійсно кудись просуватися, ну, поміняйте кадри, пустіть туди молоду кров. Ну, до речі, якщо от конкурсні... А якщо заокеанський куратор наказав створити? От НАБУ візьмемо. Там дійсно є багато хлопців цікавих, які щось хочуть. Але якщо там той же сам Ситник є адвокат, то от умови конкурсного відбору – це той же самий стаж оперативно-розшукової роботи, 5 років і так далі. Тобто вони беруть теж людей системи, здавалось би. Ну, вони ж продукують якісь такі нові гасла, якогось оновлення. Ну, виходить так. Я думаю, що колега, як професіонал краще про це скаже, що ті професіонали, які дійсно, якщо там честь і гідність була не останнім словом, вони вимиваються з системи, залишаються пристосуванці при будь-якій владі, їм не важливо, яким кольорам слугувати, там червоним, чи зеленим, чи синім, чи будь-яким. І тому виходить якась така піраміда ОМММ. Тобто замість того, щоб боротися з глибинною причинами корупції, монополія в економіці, виховання, зрештою. Ну, я колись пощасливилася з тим же самим Борисом Джонсоном, годів свою депутатську каденцію, коли він був звичайним депутатом, з заднілавочником, з заднісхамієчком спілкуватися. От, на причину, чому в Британії там не те, щоб нема корупції, вона є скрізь, мінімальна. Ну, він каже про якесь виховання тих самих лордів, перів, їм просто там, знаєте, як казали ребята нашого двора Западлова, там просто мати справу з якимось лавочником, отримувати від нього хабаря. Ну, для них слово аристократизм, так, воно не порожній звук. І мені здається, що ця аристократія, ось цього самого речі Іосифа Фісарионовича Сталіна, вона за 200 років просто вимилась. І тому пристосуванці, вони, думаю, залишаться. І замість того, щоб боротися з глибинними причинами корупції, починають плодити ці органи. Зрозуміло, чому американці це підтримують, бо їм потрібен контроль над нашими. Аби їх інвестиції не розкрадалися. Дякую. Тільки йти. Пане Володимире, от, до речі, ваш візові зачепив дуже цікаву тему. Власне, низький рівень працівників спецслужб. Ви, як ніхто, ви з середини, з того, ви там працювали, по суті, 20 років в тому відомстві. І мені от цікаво, я просто стикнувся з низьким рівнем інтелектуальним, особливо серед так званого відділу Т, то ті, які фабрикували проти мене справу про буцімто мою державну зраду. Я ще подивився, слухайте, та воно книжки не читало. Ну, воно просто як пішло, грубо кажучи, щоб ксівою заробляти, а де ти заробиш на державних зрадниках, таких як я, журналістах. Справді державні зрадники, вони зараз, грубо кажучи, державну таємницю здають на рівні державному. Тої зброї продали настільки, що, Руслан, я... Наприклад, ти саме американську делегацію зараз, яка приїхала, їм відкрили повністю всі таємниці. Якщо можна, у нас зараз є телефонний дзвінок, потім я вам дам слово. Звичайно. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Це я, брат, Віктор. Я хотів, що ви виключили з партії, сказати. От на яку точку. Зараз опозиція її хвалить. Я не проти, звісно, дівчинка може іскренне і з побуждення. Але вони ж можуть спокійно заділити на неї діло, що там, наприклад, з опозиції отримала більше, заплатили їй. Это ж все сейчас в наши времена называется это блошиная возня. Она бездеева. Но я считаю, нужно все-таки, ребята, более серьезным и толковым делом заниматься. Мне считаю, надо партии. Дякую, зрозуміло. Дивіться, так натякає дозвонювач, що чи не можуть, грубо кажучи, так як було теж з одним російським буцімто прокурором, буцімто депутатом, буцімто олігархом. Що його в центрі Києва тут вбили? Ну, поєднаємо ці два питання, ваше попереднє і нашого дозвонювача. Як кажуть, ви ведь можете, там, 7 красних ліній, пам'ятаєте, одну безцвітну, а в виді цвіточка, а в виді там собачки. Я можу, я все можу, я ведь експерт. От такі питання відносяться зараз до компетенції і Служби безпеки, і інших органів. Дивіться, перш за все, і в НАБУ, і в ДБР, і в Службі безпеки, і в Управлінні державної охорони, і в прикордонників, і інших силових структурах, в МВД, в МВС, тому ж самому, Нацполіції, Нацгвардії, скільки назвав, Службі судової охорони, знову створений підрозділ. Можу називати їх дуже довго і багато.
Є дуже багато моїх колег, є дуже багато моїх однокурсників. Є і ті, хто закінчував там золоту медаль, як я закінчив академію, коли вірив в непогрішність державної машини і так далі, що вона ідеальна. Зрозумів, що вона не ідеальна, коли вже був старшим лейтенантом, але боролися ми з цим, як тільки могли. І на виході, що ми отримали? Про фаховий рівень. Ми на виході отримали вимитий професіональний склад. Тому що навіть якщо зараз в структури заходять от мої колеги, дійсно фахові, висококласні. І зараз, я зараз їм кажу, хлопці, слухайте, от є така от справа, от є такі от речі. Як потрібно зробити, за моєї фахової думки, оскільки я пам'ятаю, як ми це робили, законно, відповідно до всіх вимог законів. І зараз питаю, заведіть на мене ту справу, яку завели на мене з перевіркою під час Петра Олексійовича, коли вимивали нас з структури, оцих самих професіоналів, які були. І загнали хлопців. Ну, хлопці в свій час працювали в міліції в райвідділі. Вони прийшли, почали керувати контррозвідкою президента. Ну, хлопці. Ну, рівень, я розумію. Ну, це, навіть не в рівні справа. Гелетея. Навіть не в рівні справа. Справа в тому, що ви займалися, ти конюх. І ти приходиш свиней кормити. Там, відповідати за їхнє там життя і так далі. Майбуття. Ну, це зовсім різні речі. Колега говорив в свій час, в чому проблема? Коли політика у нас стала іграшкою. Хлопці, політика – це управління державою. Це захоплення влади, це утримання влади. Це оцей період, це мають бути профі там. І так само профі у цих структурах. Дякую. Я сьогодні кажу, війна відбудеться між і відбувається зараз підкилимна між цими маленькими структурами, які на сьогодні є. Війна, коли ділять на 6 позицій Служби безпеки, це найбільша загроза сьогодні. Дякуємо. Для президента, для держави. Дякую, ми йдемо далі. За мить повернемося. Підбиваючи підсумки політичного тижня, давайте згадаємо, як він розпочинався. У понеділок президент України Володимир Зеленський звернувся до народу із заявою щодо відкриття ринку землі. Таким чином, глава держави анонсував буремну земельну середу, коли парламентарі у першому читанні затвердили скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель. І головне, президент пообіцяв, що іноземці зможуть купувати українську землю, буцімто, якщо дозволить народ. Прошу пряму мову. Я розумію, що це питання дуже чутливе для людей. Нашим гаслом було «Зробимо це разом». І ми завжди обіцяли, що важливі питання будемо вирішувати разом з вами. Тому прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Знаєте, я коли чую слово «всеукраїнський референдум», я при тому, і ми всі знаємо, що закону про всеукраїнський референдум немає, то в мене, як казав класик, рука тянеться до парабелума. Розумієте, зараз темою референдуму починають всі настільки маніпулювати, навіть в тому числі наш головнокомандуючий, наш вічно-зелений президент Зеленський. Я не хочу критикувати в даній ситуації, бо тому що він має монобільшість, і він дійсно може буквально протягом однієї сесії в два, ну, як то кажуть, два голосування прийняти закон про референдум. Він може навіть організувати конституційну більшість. Але в даній ситуації це ж голий популізм. А звідки взяти гроші на проведення, коли в бюджеті не передбачено, а це величезні суми на проведення референдуму? А політична воля, знову ж таки. Пане Артуре, будь ласка, це піар чи шоу? Що так само, як там народний академік Трофім Денисович Лисенко, пам'ятаєте, намагався там березу з вільхою схрестити, ну, його Сталін підтримував, але ж воно не прижилося. Так само не приживеться і це. Вони можуть прийняти будь-що. Ні, ви хіба ви проти референдумів? Я за референдум, але чесне підход до цього питання має полягати в тому, що тоді взагалі постав питання на референдум, чи повинен бути вільний купівля-продаж землі взагалі. Це буде чесне питання. Хай суспільство
суспільство скаже. А чи буде там іноземці, чи ні? Яка різниця тому самому фермеру, хто скупить його землю? Чи вітчизняний латифундист, чи іноземець? До речі, те, що іноземці не будуть допущені, це відверта маніпуляція, тому що в тому проєкті закону є, що якщо компанія 3 роки тому була зареєстрована в Україні або орендує паї, вона може брати участь в приватизації. Якщо навіть ні, ну от уявимо собі, я український селянин, який хочу купити ці землі, але грошей не маю, я позичаю гроші у тієї самої іноземної компанії. А якщо я для іноземної компанії ЗІС председатель фунт, і мене спеціально мені дали гроші, щоб я зареєстрував компанію, потім я беру кредит у іноземного банку, купую землю за цей кредит, вернути кредит не маю чим, і таким чином іноземна компанія бере собі цю землю у власність. Тому все це маніпуляція. Я думаю, що перед Зеленським були якісь вищі сили і інтереси поставлені, щоб це питання проштовхувалось. Ми тому що знаємо, навіть такий, така людина, як Порошенко, і то на це не рішилося. Це від Міжнародного валютного фонду були такі постави. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я по этому поводу хотел бы спросить, почему принимают такие решения, не спросив людей, это во-первых. И по поводу земли. Люди имеют землю, а вот большинство даже не знает, что им положено земля там приусадебный участок, там земля там под огороды и так далее, 5-10. Многие этого не имеют. Почему же не спросили людей, не сделали инвентаризацию, не разделили между людьми, а потом уже спрашивали, кто чего может продать, кто хочет продать и кто не хочет продать. А насчет заграницы, то это должно быть табу на многие годы, пока у нас не будет нормальная экономика, потому что это просто будет раздевание людей. Я с вами погоджуюсь, але чи поводиться наш гість? Декрет о мире, декрет о земле 100 років назад забрали там, скажімо, землю в господарів. І це такий красивий механізм – забрати в когось і зробити його за спільним. Для того, щоб спільне потім зробити своїм чи приватним. Як хотіли в свій час там британська розвідка і німці, ми не будемо зараз називати їх. Що відбулося? Та сама ситуація відбулася щось 100 років тому. Але сьогодні ми вже на порозі того, щоб віддати їх. Віддати оці паї, віддати землі. От, колего, Руслан, скільки у вас землі особисто? 20%. О, скільки в мене землі? Ну, 10 на 10, от, батькова земля. Так, це не земля, будинок стоїть. І порахувати всіх. У нас 60 мільярдів. 60 мільйонів га. 42 чорнозему з них. З них десь 70% вже на кадастрі. Із них 9 мільйонів розпайовано, але людей більше. Справа в тому, що перш ніж робити щось з цією землею, потрібно створити механізм, щоб воно працювало. Що це означає? От що я маю на увазі? Для того, щоб Василь продав Петру, потрібно, щоб у Петра були гроші, як мінімум. Для того, щоб Василь скупив у Петра і щось на ньому будував, потрібно... Ну, йде мова за землі сільськогосподарської призначення, які не мають права міняти свій статус. У нас немає хімпрому. У нас немає виробництва, один НПЗ працює, диспалива. У нас немає роботи по посівмату, якісь малесенькі стоять, посівний матеріал роблять. Справа в тому, що я був керівником безпеки, фактично цілий рік от зараз в одному крупних агрохолдингів. Я бачу, що там відбувається. Тому ні маленький фермер, ні маленький хазяйчик, мілкобуржуазний чи любий другий, в цих умовах величезних, коли все вирішує судний капітал, коли все за все відповідає оцей відсоток, який банки витягують і стягують, у нас зараз він там 20-25, не дасть можливості взагалі в Україні нічого зробити. Це можуть зробити лише ті, хто володіє цією учетною ставкою, друком цих грошей, хто будує свої крупні банки і під 3% віддає. Поперш за все, потрібно було сказати, хлопці, ми гарантуємо, що в Україні будуть оці от системи банківські створені, що у нас закладається зараз там новий БАМ, що ми будемо будувати, дамо вам машини або візьмемо в лізинг там Джон Діра і тоді будемо працювати. На сьогоднішній день цього немає. Це все прикриття того, що під мішком хтось буде тихенько сховається шило. Дякую. У вас ще якраз хвилина, бо ми так вияснили, що це саме основна тема дня, бо тому що, ще читаючи Ольгу Кобилянську, земля і люди – це саме питання, яке українців найбільше хвилює. У вас одна хвилина. Сім'я, інше, ви дуже класно. Гарно зачепили тему, власне, про те, що зараз пересмикують, що буцімто чимось латифундист вітчизняний, чимось буцімто краще за зарубіжного. Абсолютно. Тобто, насправді, от маніпулюють цинічно, що земля не товар, що можемо начебто продати квартиру, чи автомобіль, чи там купити взуття собі, костюм якийсь.
Ну, різниця ж дуже проста, елементарно на рівні першокласника, зрозуміло. Може бути товаром, з моєї точки зору, класичним те, що придбано за кошти людини або зроблено його руками. Земля дана Богом, природою, як завгодно. Тому чому вона має належати одним, іншим не належати? І тут правильно наш дозвонювач говорив, що треба тоді або розділити всім порівну, зокрема, і міським жителям багатоповерхівок, що є теоретично, але практично не реалізовано, або мати суспільну власність для аграрного бізнесу, достатньо оренди. Дякуємо. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були кандидат політичних наук Артур Білоус та політолог Володимир Мулик. Дякую. Дякуємо їм за змістовну розмову. І наступні дві години у цій студії з вами проведе Дмитро Василець. Не перемикайте.